Master Anil Soni. Київ стане до кінця 2017 року першим містом, яке зупинить ВІЧ-епідемію. І це обговорювалося в рамках міжнародної конференції Fast Track City Ending of AIDS Epidemic. Ми маємо для цього всі компоненти, фінансові ресурси, політичну волю, знаємо, що робити. Обговорили план дій, алгоритм того, що нам потрібно зробити. Взяли на себе зобов'язання і будемо раді. Зробимо все для того, щоб реалізувати цей план.